саме святкування переноситься на невизначений, скажімо так, термін, ми вирішили, що наше місто все одно потрібно привітати з днем народження, тим паче, що ми така творча частина, не можемо сидіти спокійно і без роботи, тому було прийнято рішення колегіально, ми вирішували, як би так, щоб це було цікаво і якось по-іншому, можливо, але з дотриманням усіх карантинних норм, тому ми вирішили провести конкурс дитячого малюнку «Місто дитячих мрій» і оголосили флешмоб привітань від мешканців міста нашому Южному. Отож, про конкурс малюнка. Приймаються роботи, одна робота від однієї дитини, вік 7-9 років, формат роботи А4, підписуєте позаду своє прізвище, ім'я і залишайте на вахті Палацу культури. Наше професійне журі обере найкращі 3 роботи. Ми зробимо невеличку церемонію нагородження саме для тих переможців конкурсу. А саму виставку ми зробимо, якщо дозволить погода, можливо, на вулиці до Дня міста, а можливо, у фоє нашого палацу, усіх тих малюнків, які візьмуть участь у конкурсі. А що стосується флешмобів привітань, то я думаю, що всі, хто живуть у нашому славному Южному, мають що сказати про наше місто. За що саме вони його люблять, чому саме вони тут живуть. І, наприклад, я мешкаю тут дуже давно і нікуди звідси не хочу їхати. Тому кожен, я думаю, знайде якесь тепле слово для нашого міста, для його мешканців. Зможе записати себе на смартфон, це зараз дуже модно, і відправити нам на поштову адресу, а ми на сторінці Палацу культури виставимо, мабуть, найкращі, якісь найоригінальніші привітання. А малюнки можна там фарбами, олівцями, фломастерами? Будь-який стиль, будь-які фарби, чи олівці, чи фломастери, чи пензлики, чи ручки, чи графіка, ми не обмежуємо. Це конкурс не професійного професійної художньої майстерності, а швидше просто творчий конкурс, щоб діти могли якось висловити теж свою любов до рідного міста.